Аудіокниги українською від студії Калідор. Станіслав Лем Кіберіада. Подорож перша або Гарганціянова пастка. Коли у всесвіті не було ще такого безладдя, як нині, і всі зірки стояли рядочком одна за одною, так що їх легко можна було полічити зліва направо чи згори донизу. Причому більші і блакитніші зірки групувалися окремо, а менші і прижоклі, як тіла другорядні, позапихані були у кутки. Коли в космосі не було навіть сліду від якогось там пилу, пороху чи туманного непотребу, за тих давніх добрих часів панував звичай. Конструктори, які мали диплом вічної всемогутності з відзнакою. Вирушали час від часу у подорожі, аби нести далеким народам добру пораду та допомогу. Отож, згідно з тією традицією, випало податися у подорожі трурлеві і кляпавцію, для яких створити чи погасити зірку було однаково що лузати насіння. Коли пройдений у просторі шлях був уже. Такий великий, що в них стерлася остання згадка про рідне небо, побачили вони перед собою планету невелику і немалу, а якраз підходящу, з одним єдиним континентом його ділила навпіл червона лінія, по один бік якої все було жовте, а по другий рожеве. Мандрівники зрозуміли, що перед ними дві сусідні держави. І перша ніж сідати на планету вирішили порадитись. Коли тут же є дві держави, сказав Трурль, буде справедливо, якщо ти підеш в одну, а я у другу, тоді нікого не буде скривджено. Гаразд, відповів кляпавці. Але що буде, коли вони вимагатимуть від нас військових засобів? Таке трапляється. Звісно, звісно, вони можуть домагатися зброї і навіть дивовижної, погодився Трурль. Одначе, домовимося, що ми рішуче відмовимо їм. А якщо вони особливо наполягатимуть, не вгавав ніяк кляпавці, і таке буває. Хм, що ж, перевіримо, сказав Трурль і увімкнув радіо. Звідки відразу ж. Забухкала бадьора військова музика. Ха, у мене ідея, промовив Кляпавцій, вимикаючи радіо. Ми можемо вдатися до рецепту гарганціяна. Що ти на це скажеш? Ох, той гарганціянів рецепт. вигукнув Трур. Я ніколи не чув, аби до нього хтось здавався. Проте можна спробувати чом би й ні. Кожен із нас має бути готовий вдатися до нього, підсумував Кляпавцій. Але безперечно, ми маємо робити це обидва, інакше все скінчиться для нас погано. Гет, дурниці, промовив Трур і вийняв з-за пазухи золоту скриньку та відкрив її. Всередині на оксамиті лежали дві білі кульки. Візьми одну, а друга залишиться у мене. Сказав Трур, щовечора ти оглядатимеш свою кульку, а якщо вона порожевіє, це буде знак, що я скористався з поради, тоді і ти зробиш так само. Отже, домовилися, сказав кляпавцій і заховав свою кульку. Після цього вони приземлились, обійнялися і кожен рушив у протилежний бік. Державою, до якої потрапив трурль, правив король потворик. Це був мілітарист із діда Прадіда, та до того ж, скнара просто таки космічний. Аби зменшити витрати, він скасував усі кари, окрім найголовнішої. Його улюбленим заняттям було ліквідовувати зайві установи. А відколи він скасував посаду ката, то кожен із засуджених. До смертної кари сам повинен був позбавляти себе життя або, в разі виняткової королівської ласки, вдаватися по допомогу до найближчих родичів. Він підтримував лише ті мистецтва, котрі не вимагали витрат, як, от, наприклад, хорова декламація, гра у шахи і військова гімнастика. Взагалі ж він надзвичайно цінував військове мистецтво, бо виграна війна. Дає неабиякий зиск. Проте, з іншого боку, до війни можна як слід підготуватися лише в часи миру. Тому король, хоча й помірковано, але дотримувався його. Найбільшою потвориковою реформою було надання офіційного статусу державній зраді. Сусідня держава засилала до нього шпигунів, отож монарх. Утворив спеціальний департамент запроданця або департамент коронованого зрадька, який через своїх чиновників за щедру плату продавав ворожим агентам державні таємниці. Агенти, що не забували про власну кишеню, найбільш охоче купували застарілі відомості, бо ті вартували дешевше. Отворикові підданці вставали зранку, поводилися сумирно. І відпочивати йшли пізно, тому що дуже багато працювали. Вони робили для окопів коші, фашини, а також зброю, а ще писали доноси. Щоб держава не розпалася від надміру доносів, як це вже ставалося, багато сотень років тому за Бардзолімуса Стоокого, той, хто писав занадто багато доносів, змушений був сплачувати спеціальний податок за розкіш. Таким чином доноси утримували на поміркованому рівні. Потрапивши до потворикового двору, Трурль запропонував королю свої послуги, і потворик, як того й слід було сподіватися, зажадав від нього створення потужної військової зброї. Трурль попросив три дні на роздуми, а коли він прибув до призначеного йому затишного приміщення. Відразу ж оглянув ту кульку у золотій скринці. Вона була біла. Та поки він дивився на неї, почала потроху рожевішати. Ого, сказав Трурль. Треба братися до Гарганціяна. І відразу ж взявся до таємних нотаток. Кляпавцій тим часом перебував в іншій країні. Там... Володарював могутній король Мегерик. Там все було зовсім інакше, ніж у потворі. І цей монарх мав також пристрасть до військових походів, і він теж витрачався на озброєння. Але робив це мудро, бо королем був він щедрим без міри. А відносно його любові до мистецтва, то тут йому взагалі не було рівних. Кохався король той. У мундирах і золотих шнурах, у лампасах і кутасах, в аксельбантах і портьєрах з дзвіночками, у латах та еполетах. Він і справді був дуже вразливий. Щоразу, коли спускав на воду нового військового панцерника, він весь аж тремтів. Щедро витрачав він гроші і на батальне малярство, і платив він, керуючись патріотичними міркуваннями. В залежності від кількості намальованих вбитих ворогів. Тому на панорамах, що їх без ліку було у королівстві, громадилися до неба гори ворожих трупів. А в повсякденному житті він поєднував абсолютизм з освіченістю, а суворість із великодушністю. Щороку в день свого коронування він проводив якусь реформу, то велів прибрати квітами усі гільйотини, то змастити їх, аби не скрипіли, а то позолотити катівські сокири, водночас не забував він наказувати, аби їх, зважаючи на гуманність, дуже добре гострили. Натуру король мав широку, але марнотратства не схвалював, тому спеціальним декретом він взяв на облік усі палі, гвинти, диби і кайдани, екзекуції неблагонадійних, щоправда, нечасті. Проводилися гучно і пишно з військовим парадом, даючи духовну втіху посеред вишикуваних у каре військових з лампасами і кутасами. У того вельможного монарха була також теорія, яку він втілював у життя, і була то теорія загального щастя. Адже відомо людина не тому сміється, що весела, а весела. Тому що сміється, коли всі кажуть, що все чудово, то відразу і настрій випогоджується. Мегерикові підданці були зобов'язані, і, ясна річ для свого ж таки добра, повторювати вголос, що вони пречудово почувають себе, а колишню і не зовсім зрозумілу формулу вітання Доброго дня король замінив кориснішою формулою. Як добре? Причому дітям до 14 років дозволялося говорити гука, а старим добре як. Мегерик радів, бачачи, як міцніє дух народу, коли він, проїжджаючи вулицями у схожій на панцерник кареті, бачив натовпи людей, котрі гукали Ура! І він помахом монаршої руки ласкаво вітав їх. А люди одне наперед одного гукали. Гуха, добре як, чудесно. Зрештою, він був схильний до демократичних уподобань. Дуже полюбляв перемовитися кількома словами із старими ветеранами, що бували в бувальцях. Полюбляв також бойові історії, які розповідали на бівуаках, і частенько під час аудієнції, що її давав тому чи іншому чужинецькому сановнику, Гупнувши себе, хто зна чого булавою по коліну, він гукав Наша зверху. Або торохніть мене в цей панцерник, чи. А нехай мене куля вцілить. Бо ж нічого він так не обожнював і ні у чому так не кохався, як у вітчизняній силі і мужності. У пирогах на горілці із порохом, у сухарях і зарядних ящиках, а також у картечі. Тому, коли він бував смутний, велів, аби перед ним проходили полки, співаючи наше військо із Гвинтівками, життя свого нам не жаль перемелем на крохмаль, дзвін ударив, кидай на нари або давню коронну пісню, а ми слідом за корнетом. Підемо рисю на багнети. І наказав він, коли помре, аби стара гвардія заспівала над труною його улюблену пісню, як робот не в русі, іржавіти мусить. Кляпавцій не відразу дістався до апартаментів великого монарха. У тій місцевості, куди він спершу потрапив, скільки не стукав він у різні двері, ніхто йому не відчинив. Врешті він помітив на зовсім безлюдній вулиці мале дитинча, що підійшло до нього і тоненько пропищало. Купите, пане, дешево продам. Може, й куплю, але що? запитав здивований Кляпапцій. Державну таємничку, відповіло дитинча, показуючи з під поли сорочечки крайчик мобілізаційного плану. Кляпавці здивувався ще дужче і мовив Ні, дитинко, мені цього не треба. Скажи, тут де небудь живий якийсь староста. А що вам староста?» – вам, спитало, шепелявлячи, дитинча. Хочу з ним поговорити. Шам на шам? Ну, може, і сам на сам. Вам треба агента. То вам міг би штати у пригоді мій тато. Він і надійний, і недорого візьме. Ну, то покажи мені свого тата, сказав Кляпавцій, бачачи, що йому не виплутатися з цієї розмови. Дитинча завело його до одного із будинків. Посередині при лампі, хоч на дворі був білий день, сиділа вся родина. Сивий дідусь у кріслі гойдалці. Бабця, що плела на спицях панчохи, і цілий гурт їхнього дорослого потомства, кожне роблячи щось своє, як то зазвичай буває в домі. Тільки но кляпавці й переступив поріг, як всі кинулися до нього. Як виявилося, спиці то наручники, лампа, мікрофон, а бабця начальник місцевої поліції. Мабуть, якесь. Непорозуміння, подумав кляпавцій, коли його запроторили до льоху, перед тим ще й надававши добрячих стурханів. Він терпляче чекав цілу ніч, бо нічого більше не міг вдіяти. Світанок посріблив павутиння на кам'яних стінах, а також поіржавілі рештки давніх в'язнів, по якомусь часі кляпавція відвели на допит. Виявилося, що все селище, і хати, і дитина все фальшиве і що в такий спосіб заманювали у пастку ворожих агентів. Кляпавцеві не загрожував судовий процес, тому що злочин був надто дрібний. За спробу контакту із батьком запроданцем йому належало бути. Гільотинізованим третім ступенем, бо в цьому бюджетному році місцева адміністрація вже витратила кошти на перекуп ворожих шпигунів. Кляпавці не хотів купувати жодної державної таємниці, хоча його й намовляли йому, крім усього, бракувало найважливішого грошей. Він увесь час говорив своє, але офіцер, що його допитував, не йняв йому жодної віри. Та коли б він навіть і захотів звільнити в'язня, то це не входило до його компетенції. Тож справі дали хід, а кляпавці я тим часом взяли на тортури більше із службового обов'язку, ніж з реальної потреби. За тиждень все обернулося на краще, виправдавши, його вислали до столиці, і там він проінструктований щодо двірського етикету. Сподобався честі аудієнції у короля. Він навіть одержав сурму, бо кожен громадянин сповіщав про своє прибуття в урядові місця, як і про вибуття звідти звуком сурми, а службова запопадливість повсюдно в державі була така, що без сигналу побутки і на схід сонця навіть не зважали. Мегерик, який слід було сподіватися. Зажадав од нього нової зброї. Кляпав цей пообіцяв виконати, що монарху забажається, і запевнив, що його мета зробити переворот у військовій справі. Яка, перш за все запитав він, яка армія непереможна? Та що має кращих полководців і дисциплінованіших солдатів? Полководець наказує, а солдат рухається. Тому перший має бути розумний, а другий дисциплінований. Одначе кожна мудрість, навіть військова, має свою межу. Найгеніальніший полководець і той може натрапити на рівного собі. Він може також полягти на полі бою і осиротити цим своє військо або й чогось гіршого накоїти. Бо хіба ж не небезпечною є зграя огрубілих у боях штабістів? Яким бойова слава так вдарила в голову, що вони стали зазіхати на трон, і хіба не завдало це шкоди іншим численним королівствам? Отож і виходить, що полководці це врешті зло, і йдеться про те, аби це зло знешкодити. Далі військова дисциплінованість вона полягає у тому, аби армія точно виконувала накази. Ідеалом військового статуту є така армія, яка із тисячі грудей робить одні, із тисячі думок одну думку й волю. За порукою цього є вся армійська дисципліна: муштри, маневри і навчання. Через це уявити собі таку армію, що діяла б достоту, як один, і сама собі була творцем та реалізатором стратегічних планів, ну просто неможливо. І хто ж може бути втіленням такого ідеалу? Тільки одна особа. Бо нікого так не слухаєшся, як самого себе. І ніхто так охоче не скоряється командам, як той. Хто сам собі ці команди і дає. До того ж, одна особа не може розбігтися в різні боки, не може не послухатися самої себе або ремствувати сама на себе. Отже, річ у тім, щоб той послух, оту любов до самого себе, що властива індивідові, зробити властивістю тисячних лав. А як цього досягти? І тут. Кляпавцій виклав королеві, що уважно слухав його, прості, як усе геніальне, ідеї доктора Гарганціяна. Кожному призивникові, пояснював він, вгвинчується спереду вилка, а ззаду розетка. За наказом увімкнись штепселі вскакують у розетки, і замість юрби цивільних. І якою вони були хвилину тому, постає загін ідеального війська. Коли окремі голови, що досі були повні різних позаказармових дурниць, всі як одна переймаються справжнім військовим духом, то не лише автоматично виникає дисципліна, завдяки якій вся армія чинить спільне є одним духом у мільйонах тіл, а водночас, З'являється і мудрість, а та мудрість прямо пропорційна чисельності війська. Взвод наділений розумом сержанта. Рота, розумна, як штабс-капітан, батальйон як дипломований полковник, а дивізія, навіть її резерв, варта всіх стратегів вкупі взятих. В такий спосіб можна створити з'єднання просто. Надгеніальні, і вони не можуть не виконати виданих наказів. Бо хто ж не слухає самого себе, таким чином припиняються різноманітні фанаберії та вибрики окремих осіб, залежності від випадкових примх командувачів, їхні взаємні заздрощі, суперництво і конфлікти. Об'єднані у такий спосіб загони. Не варто переформовувати, бо внаслідок цього виникне тільки розгардіяж. Моя ідея це армія без вождів, армія, яка сама собі вождь, закінчив кляпавці й свою промову, що справила дійсно велике враження на короля. Іди, відпочинь, мовив нарешті монарх. А я пораджуся зі своїм генеральним штабом. Ох, не чиніть цього, ваша королівська величносте! зарепетував хитрий кляпавці, прикидаючись збентеженим. Так само колись вчинив імператор Турбульйон, А його штаб, аби зберегти свої посади, відхилив проект, після чого турбульйонів сусід Емалій напав із реформованою армією на імперію турбульйона і вщент розбив її, хоча мав. У вісім разів менше війська. Сказавши це, він подався до відведених йому апартаментів і глянув на кульку. Він побачив, що вона аж побуряковіла, і зрозумів трурль чинить щось подібне у короля потворика. Невдовзі, сам король особисто доручив Кляпавцієві переробити одну роту піхоти. І ось. Цей маленький загін, вмить перейнявшись одним єдиним духом, закричав Бий у І кинувшись із пагорбка на три озброєні до зубів королівські кірасирські ескадрони, що ними командувало аж шестеро викладачів Академії генерального штабу, Ущенк їх розбив. Дуже дуже засмутилися усі маршали, штабні строковики. Генерали й адмірали, яких король відразу ж вигнав на пенсію, а сам монарх, пересвідчивши, що кляпавцієва реформа, це і справді переворот у військовій справі, доручив йому реорганізувати всю армію. І ось збройно-електрифікаційні заводи почали вдень і вночі виготовляти вагони штепселів, які вгвинчувано було там, де належаться, по всіх. Казармах. Кляпавц, діставши від короля купу нагород, їздив інспектувати гарнізон за гарнізоном, а Трурль, що розпочав таку ж саму діяльність у державі потворика через відому всім ощадливість цього монарха, змушений був вдовільнитися замість винагород вічним титулом великого запроданця вітчизни. Обидві держави готувалися до військових дій. Охоплені мобілізаційною лихоманкою, готували як і звичайну, так і ядерну зброю. Від світання до смеркання чистили гармати і атоми, щоб вони блищали згідно зі статутами. Конструктори, яким, власне кажучи, вже нічого було робити, почали нишком пакувати речі, щоб як прийде пора. Зустрітися у домовленому місці біля залишеного в лісі корабля. Тим часом у казармах, особливо в піхотних, діялося щось чудне. Роти більше не вчилися муштри, і їм не треба було рахувати, аби довідатися, скільки їх є, бо хіба ж може сплутати праву ногу з лівою той, хто має лише дві? Та й рахувати йому немає чого, аби пересвідчитися, що він один. Любо було дивитися, як ці нові частини ходили строєм, як виконували наліво, рівняйсь і струнко. Проте після вправ між ротами починалися розмови. Крізь відчинені вікна казарм, перебиваючи одне одного, долинали вигуки про. Поняття відносної істини, просудження аналітичні та синтетичні, або пробуття як таке, тому що колективна мудрість дійшла й до цього. Осягнуто було всі засади філософії, а один саперний батальйон навіть скотився до чистого соліпсизму, проголосивши, що окрім нього нічого реально не існує. І оскільки з цього випливало, що немає ані монарха, ані супротивника, то цей батальйон довелося розформувати по інших ротах ротах, які пропагували позиції епістемологічного реалізму. Десь тоді ж таки у потвориковій державі шоста десантна дивізія перейшла від військових вправ до містичних. І, занурившись у самоспоглядання, мало не втонула у струмку. Зрештою, ніхто не знає, як там було насправді досить лишень того, що саме в цей час було оголошено війну, і полки, брязкуючи залізом, почали з того і з того боку повільно підступати до кордону. Закон доктора Гарганціяна діяв із невблаганною закономірністю. Коли військові частини об'єднувалися в одну, пропорційно зростала і їхня естетична вразливість, досягаючи максимуму у масштабі дивізії. Тому такі штучні колони, такої могутньої сили, побачивши якогось метелика, легко збочували з дороги. Поспоглядати його. А коли моторизований корпус імені Бардзолімуса підійшов під ворожу фортецю, яку потрібно було взяти штурмом, то розроблений уночі план нападу виявився лишень чудовим малюнком цієї фортеці, до того ж виконаним у абстракціоналістичній манері, котра геть суперечила всім військовим традиціям. В складніші філософські проблеми, через властиву геніальним особистостям неуважність ті великі частини по всіх усюдах залишали зброю, важке спорядження і зовсім забували, що вони йдуть на війну. А щодо цілих армій, то їхній духовний світ був заповнений безліччю комплексів, як то зазвичай буває, у надзвичайно обдарованих особистостей. Через це довелося додатково постачати у кожну армію спеціальну психоаналітичну бригаду, яка вдавалася у поході до відповідних заходів. Тим часом під невпинні звуки летавр обидві армії поволі займали вихідні позиції, і ось. Шість полків штурмової піхоти, з'єднавшись з бригадою гаубиць і батальйоном запасу, склали сонет про таємницю буття. І це під час нічного маршу на позицію. По обидва боки кордону почалося якесь замішання. 80-й марлабурдський корпус кричав, що треба, зрештою, хоч би там що. Визначити поняття ворог, бо воно, мовляв, обтяжене логічними суперечностями і взагалі безглузде. Поруч парашутні війська намагалися алгоритмізувати навколишні села, лави стихалися одна з одною. Отож обоє королів змушені були посилати флігель ад'ютантів і надзвичайно повноважних кур'єрів, аби навести лад у військах. Проте кожен із них. Тільки но підлітав і зупиняв коня, як відразу ж підключався до відповідного корпусу, аби довідатися, звідки такий безлад, і вмить зливався духовно з корпусом і залишались тоді королі без ад'ютантів. Виявилося, що свідомість це страшна пастка, в яку можна увійти, а ось вийти зась. На очах. Самого потворика його кузен, Великий князь дербульйон, прагнучи підбадьорити військо, підскочив до рядів і щойно підключився, як відразу ж духом влився і злився, і його вже не стало. Збагнувши, що справи кепські, хоча й не знати чого, Мегерик кивнув своїм дванадцятьом персональним сурмачам. Кивнув своїм і король потворик, що стояв на командному пагорбку. Сурмачі приклали бронзу до вуст і з обох боків заграли сурми, даючи знак до бою. На той протяглий сигнал ворожі армії остаточно з'єдналися. Грізний залізний брязкіт зімкнутих контактів полетів із вітром на майбутнє бойовисько. І замість тисяч бомбардирів і канонірів, навідників і відбивачів, гвардійців, артилеристів, саперів, жандармів та командирів постали два велетенські духи, що мільйоном очей подивилися одне на одного через широку рівнину під білими хмарами, і запала тоді хвилина цілковитої тиші. Бо по обидва боки дійшло до знаменитої кульмінації свідомості, яку із математичною точністю передбачив великий гарганціян. Отож, переступивши певну межу, військовість, як стан локальний, обернулася на цивільність і це тому, що Всесвіт за своєю природою безумовно цивільний. А дух тієї і тієї армії якраз і сягнув космічних вимірів. І, хоча й виблискували криця, панцири, картеч і смертоносні вістря, всередині і по той, і по інший бік нуртував океан зневажливої безтурботності, всеосяжної доброзичливості і досконалого розуму. І ось, стоячи на пагорбах, виблискуючи на сонці крицею під невгаваючий барабанний дріб, обидві армії усміхнулися одна одній. Трурль з Кляпавцієм саме ступили на борт свого корабля, коли відбулося те, чого вони так прагнули. На очах, почорнілих від сорому й люті королів, обидва війська відкашлялися, взялися за руки і пішли на прогулянку, зриваючи квіти під похмурим небом на полі битви, котра так і не відбулася. Станіслав Лем Кіберіада. Подорож, перша або гарганціянова пастка, читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, що прослухали це чудове оповідання. Підпишіться, будь ласка, на канал. Вподобайте дане відео, і напишіть декілька коментарів. Це вельми сприяє поширенню відео. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Посилання на Монобанк та Патреон є у описі до відео. Та найголовніше, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, вірити у перемогу і, звичайно ж, читати, розмовляти і думати українською. Почуємось у наступному творі. До зустрічі на Калідорі.